Щоб поспілкуватись із жителями краю, відповісти на їхні питання та вислухати пропозиції, вже неодноразово провели неформальну зустріч «Кава-ланч» із начальником поліції Юрієм Марцинишиним. Звичайні буквальні прийоми громадян, які влаштовують в службових кабінетів управління патрульної поліції, ми перенесли, поміняли трошки ракурс і перенесли таку неформальну зустріч для спілкування з громадянами, вислухати їхні проблеми, зауваження, можливо, якісь пропозиції щодо нашої діяльності. Такі зустрічі вже стали традиційними. Проте з кожним разом на чашку кави приходить все менше громадян. Пояснюють таку тенденцію збільшенням рівня довіри до патрульних. Враховуючи нашу відкритість і прозорість, нашу діяльність таку, тобто на сьогоднішній день дещо зменшилася зацікавленість громадян, більше десь інтересуються, цікавляться нашим повсякденним життям в онлайні через соцмережі. Найчастіше на каві-брейку постають питання про права та обов'язки патрульних. Також запитували, як оскаржити постанову або складені відповідні адміністративні матеріали на порушника. Наприклад, чи має право патрульний поліцейський, наприклад, при зупинці транспортного засобу проводити поверхневу перевірку транспортного засобу, тобто вимагати від водія відкрити кришку багажника автомобіля, попросити відкрити дверцята автомобіля, щоб поглянути, візуально оглянути салон автомобіля, відкрити бардачок транспортного засобу. Такі ось ситуації. Не може не тішити патрульних і те, що дедалі менше тих, хто скаржиться на їх роботу. Приємно для себе знову ж таки відмічати, що на загальному фоні більше 50% людей довіряє в першу чергу патрульній поліції. Навіть якщо окремо ви окремлюєте довіру до національної поліції і окремо до патрульної поліції. І відзначаємо, що до патрульної поліції на порядок на декілька відсотків більша довіра, наприклад, чим загалом до поліції. Проте не все бездоганно в роботі патрульних. Поліцейські кажуть, кількість особового складу станом на сьогодні надто мала. В першу чергу пріоритет – це завжди лінія 102. Якщо будь-який громадянин, який дзвонить на лінію 102, він очікує оперативного втручання і максимально швидкості отримати якийсь сервісний послугу або допомогу в тому чи іншому питанню, по якому він звертається до поліції. Тому це для нас пріоритет. Коли патруль поспішає на виклик, який громадянин зробив по лінії 102, знову ж таки підкреслю, звичайно, що він банально не буде реагувати на просте порушення правил дорожнього руху, яке він по ходу маршруту слідування свого руху бачить. Кава-ланч – не єдиний захід, який допомагає патрульним більше спілкуватись із суспільством. Також ми одним із заходом є або проектом – це фідбек з патрульної поліції. Знову ж таки, ми не чекаємо, коли громадяни прийдуть до нас, звернуться. Ми йдемо до них в центрі міста також щомісячно, раз на місяць. На центральних частинах міста ми проводимо зустрічі з пересічними громадянами. Заплановано, наперед це анонсується. Тож у рамках проєкту «Пізнай патрульну поліцію» і надалі будуть здійснюватися різні заходи, які сприятимуть зростанню рівня довіри суспільства до поліції та сприятимуть її ефективнішій роботі.